На вихідних у гості до хокейного клубу «Суми» у матчах чемпіонату України з хокею серед команд Ю-12 завітала харківська дружба. Суботній матч завершився з рахунком 13-3 на користь харків'ян. Під 14-м номером у хокейному клубі «Суми» грає Діана Савченко. Вона єдина дівчина, що бере участь у цьому матчі. Важко, але я намагаюся. Сьогодні ви поступаєтесь, чого вам не вистачає? Скорості, впевненості. У першому періоді команда Діани пропустила 4 сухих шайби. Ще 7 сумчани пропустили у другому. І на перерву команди пішли з рахунком 11-0 на користь харків'ян. У третьому періоді харків'яни закинули ще 3 шайби. Відкрили рахунок закинутим шайбам у цьому матчі і сумчани. У підсумку 14-1 – результат другого матчу туру. Все було добре, всі старалися. Може, десь чуть-чуть щось не доробили, а так все, в принципі, добре було. Уже прогрес, уже не по 30 пропускаємо, уже 13. Ребята немного викатуються, ну вже стараємося, щоб ми більше хоча б забивати вже почали. Попереду у команд ще 4 тури.